Теплі куртки передали сьогодні для бригад медиків швидкої допомоги. Ця підтримка – частина соціального проєкту «Допомога», ініціатором якого є благодійний фонд Володимира Скоробагача. Це вже не перша партія теплих зимових курток, які привезли до Центру екстреної медичної допомоги та катастроф. Минулого року бригадам швидких передали 1000 курток. Цього року акцію продовжили. Медики, які працюють на скорій медичній допомозі, потребують підтримки. Вот им нужна поддержка, внимание, хорошие условия работы, особенно в холодное время. Я считаю, что это благородное дело. Медики должны быть в комфорте, в уюте, потому что у них тяжелая, трудная работа. Наши працівники завжди працюють в экстремальных умовах, и в зимку це особливо відчувається, тож допомога нам завжди в нагоді. І що можу сказати, що фонд Володимира Івановича, він завжди відчуває наші потреби, завжди враховує те, що нам потрібно найбільш за все. Знаєте, на сьогодні можна сказати, що в нас вистачає грошей, наприклад, і на придбати цей одяг. Але ж державні тендери – це певний час, і насправді ми б ці куртки отримали десь в березні. Співробітники благодійного фонду Володимира Скоробагача тісно співпрацюють із медиками швидкої в рамках соціального проєкту «Допомога». Його мета – підтримка хворих на коронавірус пацієнтів, які перебувають вдома. На сьогодні в проєкті задіяні 5 бригад. Звертаються люди віком від 50 до 90 років. Скільки людей ми спасли, я навіть не знаю, але от в пікі – це, звісно, критична така маса людей, тому що врачи работали, наши сотрудники, врачи работали до 12 часов ночи, вот, даже и за 12. Вот такая была ситуация. Много людей и госпитализировали, много оказывали помощь на местах. Вот критические такие есть моменты, где вот именно нужно вот сейчас именно вмешательство сотрудников. В планах ініціаторів проєкту – долучити до цілодобової роботи кол-центру спеціаліста-медика, який би міг підтримати та надати допомогу, у тому числі психологічну, тим, хто звертається. Я хочу сказати всім харківчанам, всім людям, от якщо у вас є бажання, є можливість допомогти ближньому, який нуждається в допомозі, допомагайте. Вам зачтеться і 100% вам повернеться в 10 разів більше. Марія Менчова, Дмитро Шаталов. Вечірні новини.